Добрий вечір. Вітаємо. Триває марафон «Єдині новини» і в ефірі «Акцент». Робити акцент сьогодні на чомусь одному ми не будемо, а радше зробимо одну з тих програм, які робимо час від часу. Тобто зробимо зріз основних інформаційних тем і, не знаю, проблем і викликів в інформаційному полі. І з ким про це говорити, як не з Олександром Мусієнком, військовим політичним експертом і медійною персоною. Я думаю, що всі ви підписані на його YouTube-канал. Пане Олександре, вітаю вас, радий вас бачите. Вітаю, добрий вечір. Добрий вечір. Якщо би я запитав вас, які головні медійні теми в медійному просторі ви би виокремили цього тижня, що би ви мені відповіли? Я думаю, що перше, це, звичайно, розвиток, скажімо, представництва і захисту наших національних інтересів за кордоном. Це спецоперації наших спецпризначенців, це важливо, тому що це багато про що говорить і багато про що свідчить. Дві спецоперації, наскільки я розумію, це так, Сирія так. І Малі. Можливо, ми ще про якісь дізнаємося. Так, можливо, але на тепер Малі. Це дуже важлива, я вважаю, подія так само. А друге, це, звичайно, інтерв'ю президента України французьким медіа, тому що там були непрості питання, і така відверта розмова мені видалася про і відповіді на ці складні питання. Звичайно, що ситуація на фронті, вона не перестає так чи інакше, тому що ну, це найважливіше, що є на сьогоднішній день, стежити за фронтом, що там відбувається, які прогнози і так далі, яка ситуація, тому що це дуже важливо. От я би виділив саме це. Насправді, а тому що, в принципі, це все визначальне. Решта, воно, в принципі, рухається. Ми можемо скільки завгодно говорити вибори в Сполучених Штатах. Безумовно. Позиція Китаю. Так. Там дійсно теж так само. Деякі зміни є. Те, що Орбан заявив про те, що він уже... Все його місія гуманітарна закінчена мирно, виявляється. В принципі, це прогнозовано. Він, до речі, у цьому плані він дуже навчився бути в політиці, лавирувати в європейській політиці. Тому що не все далеко в наших інтересах, але він методом ось цього такого банального просто шантажу, пошуку якогось впливу, намагається досягати своїх цілей. Тому це теж важливо з точки зору просто аналітичної вивчення цієї ситуації. Чи важлива тема, вже якщо торкнулися Орбана, чи важливою темою є санкції України проти, виявилося, Угорщини і Словаччини такі собі, перекриття нафтогону? Ну, санкції, вони абсолютно правильні, тому що є компанія «Лукойл», зрозуміло, яка залучена Росією і фінансує, в тому числі, через свої надходження фінансові, потім податками і так далі, фінансує можливості ведення Росії війни проти України. Відповідно, очевидно, що потрібно було запроваджувати санкції. Угу. Тим більше, ми повинні так само бути зрозумілими нашим партнерам. Тому що тут яка ситуація? Хтось може сказати, а, окей, партнери теж роблять виключення, там, наприклад, щодо постачання нафтопродуктів, ми знаємо, щодо танкерного флоту, на жаль, на превеликий жаль існують ці виключення, їх треба забирати теж. Але, якщо ми будемо робити виключення, нас будуть дивитись набагато прискіпливіше і говорити, стоп, а чому ви тут так дієте, ви від нас вимагаєте? А самі ж так. Тому, власне кажучи, це є послідовна політика, щоб продемонструвати приклад. Дивіться, ми теж запроваджуємо санкції, але ми просимо і вас діяти відповідно. Тому це правильний крок. Що стосується, тепер дивіться, яка цікава ситуація. Ну, ми візьмемо, наприклад, Німеччину. Ну, скажемо, що Німеччина не постраждала від того, що недобудований, скажімо, Північний потік. Так. Та безумовно. Скільки вони втратили тільки через те, що вже скільки було вкладено, скільки готувалися, і скільки втраченої вигоди. Це дуже важливий момент, тому що коли рахують збитки, чомусь дуже часто прив'язується до того, що... Так, але майбутні прибутки, а майбутнє – це втрачена вигода, те, що на що розраховували, а що вже не отримаєте. Німеччина ж втратила. Безумовно. Тому і вони понесли ці втрати, але вони почали шукати альтернативу, закуповувати, так, десь дорожче все. Але вони пішли на це, тому що це крок, який демонструє, що є певна солідарність з Україною і є певне притягнення до відповідальності Росії. Ну, санкції – це форма притягнення до відповідальності міжнародного права. Є Угорщина, яка, з одного боку, користується усіма вигодами Європейського Союзу, так, наприклад, фінансуванням. Вон там 50 мільярдів чи скільки мали профінансувати, але в Угорщині були проблеми зі свободою слова і так далі. Але тим не менше. А з іншого боку, ну, грає нечесну гру. Ми ж просимо не так багато, насправді. Наша позиція така, що давайте так, ви будете шукати в тому числі альтернативні джерела,
Але це допоможе якраз і позбавити Росію надходжень і позбавити можливостей для подальшого продовження. Будь-який такий крок – це нехай мінімальне зрушення, але це зрушення в бік, до речі, миру. Угу. Угорщина, Орбан дуже часто про це каже, нам потрібен. Окей, ми теж за це. Але ж питання в тому, який цей має бути мир, якщо він має бути справедливим, в першу чергу. Тому це маленький крок. І з таких маленьких кроків має складатися якраз тиск безпосередньо на Росію з метою, аби... І тому тут абсолютно очевидна і зрозуміла позиція. Чи можна знайти цю альтернативу? Мабуть, можна. Румунія знаходить альтернативу. Угу. Це недалеко від Угорщини. Можна шукати вирішення. Є інші. Тобто Росії теж потрібно продемонструвати, що вона не є унікальною. Тому що труба – це завжди було газопровід, нафтопровід – це щось таке. От є Росія, от вона угу. цим унікальна. А хто ще забезпечить? Так. А ну, швидкий, треба... швидкий комфорт. А, звичайно, треба продемонструвати. Слухайте, а ну, дивіться, ви не є унікальними. Є можливості. Так. До речі, от тут в цьому і в чому, до речі, про це постійно говорить Трамп і його команда, про те, що він постійно акцентує увагу. Я зроблю так, що ціни на нафтові газові носії підуть вниз. І це точно покладе Росію на лопатки. Тому що він каже... Трампу легко говорити. Легко. За нього Техас. Але він знає, що чим цього, мабуть, досягти. Він знає, що ця формула принаймні працює. Це не значить, що це буде так, але він знає, що є альтернатива. І як мінімум, зрозуміло, там інший інтерес. Там не в першу чергу інтерес покласти Путіна на лопатки, там дати можливість заробити своїм компаніям, які підтримують свою чергу його і республіканців. Так склалось історично, ми не будемо порушувати цю традицію, вона така нехай буде. Але, ну принаймні, але це ключ до розуміння того, що можна знайти. Зараз взагалі такий час відкривається, якщо ми говоримо про нафту, про газ. Тут ж теж треба розуміти, що, наприклад, той же фактор Ірану, а це дуже багато хитросплетінь, якщо ми подивимося. Це теж, до речі, важлива новина тижня. А уявімо собі, що Іран виходить на ринок дуже активно. Не так, як вони зараз з Китаєм торгують. Там же ж з Китаєм в основному. І, до речі, Іран починає поступово витісняти Росію з китайського ринку. Це так, між іншим. Між іншим, але чи ви пропускаєте ситуацію, за якою Сполучені Штати допустять Іран на світовий, на свій, я не знаю, на який ще ринок нафти? Допускаю. Це цілком можливий сценарій. Чому? Я поясню, чому. Тому що дивіться, яка ситуація складається. По-перше, це завжди баланс. В тому числі і Саудівської Аравії, яка головний союзник начебто Сполучених угу. Штатів, але все ж таки. Друге, уявіть собі інвестиції і можливість заробляти. Тобто зараз компанії, 2015-16 рік, коли вперше була підписана угода ядерна про скасування санкцій з Ірану в обмін на те, що Іран припиняє збагачення урану. Французькі компанії, Total і інші вже стояли, вони вже стояли отак от, ну, от десь на кордоні, я отак і дивилися, коли ж вже відкриють нам цей кордон зайти. Ну, це я в переносному сенсі. Вони стояли і чекали, коли їх пустять, тому що вже було обіцяно, що ви зайдете, ви будете розробляти, ви будете вкладати кошти. А це ж інтерес який? І безумовно, що Росія, до речі, тоді проголосувала на Радбезі, вони проголосували і підтримали цю угоду. Хоча вони свято впевнені були, що Іран не зашкодить, конкуренція з Іраном жодним чином. Але я абсолютно допускаю, тому що, чому? Тому що насправді є думка в Сполучених Штатах, що така угода з Іраном зняла би проблему на Близькому Сході і зняла би цю напругу. Ну, вони добре. Давайте подивимося історичні приклади. В Ірані був режим прозахідний. От багато хто каже, думає, що в Ірані було так завжди. Ні. При запахлаві? Так, в Ірані так не було завжди. Не було. Не було так Звісно, завжди. Звісно, в Ірані таке почалося 79-го року. Абсолютно. То чому хтось думає, що не можна відновити період такий, який був, прозахідним? Теоретично, ну, нехай там... Але чи як поставиться Ізраїль до такої перспективи? Як поставиться Ізраїль до відновлення ядерної угоди з Іраном? Потенційно. Звичайно, категорично проти. От я ж... Він і зараз проти. Це риторичне запитання. Тут, бачите, тут взагалі цікава подія, тому що присягу складає новообраний президент Пазашкіан, і тут же на наступний день вбивають прямо. А це ж... Що ж це таке? Це ж для них як? Вони обіцяли захист, гарантували. І не змогли захистити. І, а він тут був же ж начебто під захистом мав бути голова політбюро Хамасу. А так сталося, що... І, звичайно, що? Пазашкіана, якого називали більш поміркованим по відношенню до Заходу. Як йому бути поміркованим? Ну, змушують до радикалізації. А, звичайно. Просто.
Хоча я майже впевнений, що не буде ескалації. Я не думаю, що будуть точкові ось такі дії, якісь удари. Ви в своєму блозі, відеоблозі на Ютубі, до речі, закликаю підписуватися на Олександра Мусієнка. Дуже класний початок дня, будете в курсі всього. Дякую. І ви вказали сьогодні, здається, у сьогоднішньому випуску, якраз про те, що зараз будемо дивитися, залежно від того, якого масштабу Іран завдасть удару, чи це буде широка операція, чи якийсь точковий удар, це буде свідчити про те, чого він далі хоче, що він далі хоче робити. Чи настроюється він, налаштовується на велику конфронтацію, чи ні? Я думаю, що скоріш за все ні. Ну, зараз знову ж таки жести, прапор, значить, червоний, ось ця картинність, значить, ми нанесемо удар, будемо чекати. Ну, кого тут уже цей удар злякає? Нікого. Абсолютно. Особливо після 7 жовтня минулого року. Зацікавлені можуть бути в ескалації ті, хто проти відновлення переговорів про ядерну угоду. Це раз. Це може бути і внутрішня опозиція в Ірані. Може бути. Ми не можемо цього виключати. А звичайно, це може бути Ізраїль, який в тому числі діє, він розуміє, що таким чином хоче продемонструвати. Ну, в них своя історія, їх можна зрозуміти, вони категорично не сприймають взагалі, що можна з іранською владою домовитись. От вони категорично на відріз, хоча прецеденти бувають різні в історії, в тому числі взаємодії різні бували. Тобто це теж прагматичний підхід. Але, ну, власне кажучи, вони думають отак. Але в будь-якому випадку до України, тому що нас же запитають, а що вони говорять, а що це для України? Ну, по-перше, для України, уявіть собі, розрядка так звана ситуації на Близькому Сході означає повернення уваги ближче сюди до нашого регіону. Безумовно. Це раз. Те, що ми втратили частково. В тому числі і медійного, і ЗМІ, тому що зараз, якби почалася якась велика операція, велика війна на Близькому Сході, зрозумієте, 90% світових медіа були би там. Так, абсолютно. І нам би було дуже важко вивести. Бачили. І це другий момент. Якби угода дійсно була і все би відбулось. Я думаю, що це конкуренція з Росією по нафту і газу. Це було б дуже потужно. Третє, це так чи інакше порушення альянсу ірансько-російського, тому що Іран одразу би був зацікавлений в розвитку взаємодії з Заходом, а Захід би поставив чіткі умови. Переставайте продавати в Росію, торгуйте з нами, ясна річ, ніхто б ці шахеди в них, я думаю, там би не купував, але купували би щось інше. І тому для нас це, безумовно, був би певний плюс, тому я до чого підвожу, що для нас теж є певні інтереси в тому, що відбувалося. Зиски. А повертаючись до тем медійних, коли я попросив вас перерахувати, ви жодним чином не торкнулися сьогоднішньої теми, найгарячішої, про яку сьогодні говорять всі, і ми говоримо, і західні ЗМІ, і так далі, це обмін полоненими, як його назвало видання, я вже не знаю, хто був першим, політико чи BBC, але хтось CNN. З них... Ні, хтось з них саме... CBS. Так, всі розказали. Я маю на увазі термін, не термін, а визначення, що це найбільший обмін, значить, полоненими з часів холодної війни. А як, на вашу думку, це дійсно видатна подія? І чи означає це те, про що вже дехто говорить, чи означає це, що США і Росія, хтось комусь там, значить... надсилає сигнали, я нагадаю, що сьогодні для наших глядачів, якщо ви раптом, не знаю, сиділи десь у заторах і не бачили теми головної, сьогодні відбувся дуже великий, найбільший, знову ж таки, повторюся, з часів холодної війни, обмін полоненими, в ньому взяли участь 4, здається, країни, це все відбулося в Анкарі, і головне, що 26 в'язнів було обмінено, частина з російської сторони, частина з американської. І головне, що до США Росія видала тих опозиціонерів, які були ув'язнені досить давно і досить серйозно. І дехто з медійників вже почав говорити, що можливо це якісь сигнали. Можливо це навіть прозвучало слово потепління. Чи погоджуєтеся ви? Ви знаєте, я вам приведу приклад такий. От Росія і Україна проводять обміни полоненими. Але ніякого потепління не відбувається. І не передбачається. Ми розуміємо, більше того, Росія потім ще намагається набрати обміни. Ще намагається. І так. Виходить Лавров і продовжує. Нацисти в Києві і так далі, і так далі. Це... Але добре, що ця історія є. Тому що ми повертаємо наших людей. Але це не зовсім військовополонені, правда?
Ні, це не зовсім. Це інша категорія. Ну так, це помилування і так далі. Але хіба такого не було раніше в історії Радянського Союзу? Не випускали дисидентів особливих? Ну, випускали. Було. Чи це призводило до тектонічних змін політики СРСР або Сполучених Штатів? Дивіться, скільки було, здавалось би, там кроків, скільки вживалося, а потім всі доходили до того, що в Західній Німеччині стоять ядерні ракети Сполучених Штатів, в Східній стоять Радянського Союзу, і в 80-ті роки там вже, здавалось би, йде справа до перестройки, а вони ледь не почали війну там, через навчання і так далі. Тобто дуже багато факторів. Тому я тут не бачу жодної конспірології, я розумію, що зараз у нас такі тренди іноді складаються, що її треба десь знайти. От так, що це так означає? Що це? Але я можу сказати, що я тут її не бачу. Чому? Тому що я поясню. Путін сприймає цей обмін як перше скидання баласту. Він не хоче, я думаю, що він не хоче ще смерті, як було з Навальним, щоб там розповідали там з будь-яким іншим опозиціонером, нехай вони їдуть. Чи він боїться їх звідти? Я думаю, ні, тому що він сприймає вже Росію як державу фашистського типу, де все, що за межами, це вороги, хай там кричать, в тому числі і росіяни, які проти Путіна, вони вороги, вороги родини, все, їх стираємо, а всі, хто всередині, ми сплотились і держимося. А всі туди на вихід. Він уже це розуміє. Цей гнилий Захід. Абсолютно, так. Хай сидять там і все-все-все. Вони, звичайно, хтось каже, вони отримують трибуну. Ну окей, так, вони отримують трибуну. То багато тих уже, хто цю трибуну отримав, і хто, звичайно, критикує Путіна, і добре. Світову трибуну. Їх все одно вже більше ніхто не почує з тих, хто залишився всередині Росії. Ну, дивіться, плебс. Помер Навальний, так? Або вбили Навального, давайте скажемо. І що? Ну от. Ну, улюблене українське запитання. Поговорила от Камала Харріс з Юлією Навальною, його вдовою Навального. Ну так, ну і це символічні речі. Абсолютно. Але тепер далі. Хтось каже, а чому це потрібно Путіну? Ну Путін віддав. Він скаже тепер індійському прем'єру, іншим, я ж не людожер, ви бачите, що я віддав людей, я помилував. Значить, зі мною десь можна мати справу. Я не настільки вже пропащий. І друге, йому важить повернути людей, які входять в систему. От Красіков, наприклад, це ж люди, яких він повертає. Які вихідці із тієї системи, яку він створив. Вони йому зрозумілі. Тому що Царьова людина. Так, він вбив, як вони вважають, ворога Росії. Він виконав колосальне завдання, він заслуговує на нагороду. І Путін хоче таким чином продемонструвати, що й іншим. Ви працюйте, ми про вас не забудемо, ми вас витягнемо. Так ось що означає, Росія своїх не залишає, гібня своїх не залишає. Гібня не залишає, абсолютно. І вони забирають, і йому це треба продемонструвати, тому що це внутрішнє, понятійно, його не зрозуміють, скажуть, а що ж це таке? І він хоче, для нього це от зараз, якщо подивитись глибинно, що робить Путін, подивіться, він намагається, він хоче витурити стару еліту, гібню стару, замінити її новою, плюс тими так званими героями СВО. От він хоче їх підтягнути, навіть найбільших адбросів, вибачте, от сюди. І він намагається, от він Патрушева, раз так, підеш совєтникам, так поступово раз і вже на почетної пенсії. Хтось прийде на його місце. Я не виключаю, що це буде якийсь гібіст там і так далі, який був, брав участь у війні. Так само ти бачиш, що мати зараз лояльний табір, ну йому точно вигідно. Абсолютно. Беручи до уваги всі ці. Він підтягує ось цих, і це для нього найважливіше, тому що чому? Бо це запорука збереження його піраміди, його влади. Він розуміє, що ця система, ці палацові ігри. Так, тому що вони скажуть, як би там не було, які б гроші не стояли, яка корупція, вони б сказали, слухай, ну, ми ж, як би, все. Ми ж ніби пов'язані, ми ж ніби одна система, ну, і так. Все. І тут вже нікуди з цього. І тому він її цементує, тому йому потрібно повертати. І тут про його збереження влади. Він думає наперед. Тому що він же ж розуміє, ризики є. Ну, зрештою, вона не виглядає, ця влада, аж такою централізованою, монолітною. Він хоче таким здаватись. Ну, помиляються ті, хто каже, що путінській системі нічого не загрожує. Там загроз дуже багато. І він, до речі, це розуміє. Він боїться цих загроз. Тому він намагається цю систему цементувати. Тому йому важить повертати ось цих таких кілерів, які защитники Отечества. Ну як же ж, він же ж покаже зараз, скаже, нехай йому там нічого не покажуть федеральні канали, нічого, але сам факт, що вернули. І ті, хто, кому потрібно, вони вже знають. Це не треба дуже особливо публічно. Ті, кому треба, вони знають і не публічно.
путінські, як були сталінські соколи, тепер путінські соколи. А тут підказують, що путінські соколи дісталися Венесуели нещодавно, і вже серед місцевих поліцейських помітні ці, значить, ну, обличчя, напевно, треба сказати в ефірі. Насправді в мене є інше слово, але я не буду його вимовляти. А що з Венесуелою і що Путін хоче від неї? Зберегти Мадуро режим? А навіщо це йому? З багатьох причин, тому що Венесуела – це нафта. Безумовно. Це раз. Вони дуже люблять слово «подбрюш'я». Да. Сполучених Штатів. Ну, в деякому сенсі. Там же ж є ще Нікарагуа. А ще є Мексика. Віддана. Нікарагуа віддана. Віддана, там все таке. Просто вони не можуть. Ну, тут інше питання. Я скажу, що, до речі, є цікаві речі. Про них у нас менше відомо. Але там є доповіді в Конгрес, які йдуть, Сполучених Штатів, про те, що міграційну кризу в тому числі підігріває Росія і Китай, відправляючи певних людей, фінансуючи ці потоки, фінансуючи картелі, які працюють, для того, щоб створювати кризи. Тому іноді Трамп і заїкається, вибачте, про доктрину Монро, він намагається сказати, але він її подає так, що вона багатьох відштовхує. Але з точки зору, він десь правий, з точки зору того, що ворог використовує ось це. І от Венесуела, ну, по-перше, американські компанії, які там є, були або планували, вони не можуть нормально працювати. Хто? Вони ж недоотримують прибуток. Ну так. Відповідно, це в інтересах. Друге, це Мадуро, це клієнт Росії, виключно політично, символічно. Він і знову ж так, своїх не кидає. Своїх, але Росія ж йому списує борги. Він же ж в боргах. Він же ж не може нічим Росії заплатити. Там же ж тому й ситуація. Все. Абсолютно. Вони ж йому списують. Да. Але політично, символічно, ви що, Росія присутня, вона там, значить, робить якусь погоду. Наддержава. Суперпауер. Куба те ж саме. Вони відправили підводний човен і один корабель. І там кораблі підтримки, це така жалюгідна реконструкція Карибської кризи, що в Сполучених Штатах навіть ніхто уваги не звернув. Але ж як вони це подали? Ми відправляємо, значить, так, на навчання. За два, і тому Венесуела, я думаю, що... Але дуже цікаво, я думаю, тому що там є притомна опозиція. Я сподіваюся, що Україна буде працювати на те, щоб з ними встановлювати зв'язки. Бо давайте так. Для нас тут немає жодного, скажімо так, що це не Сполучені Штати чи десь, що ми повинні дивитися і бути готові. У нас перших за останні, там, не знаю, там, 40 років був досвід скидання режиму. І те, що зараз відбувається в Венесуелі, дуже часто навіть називають Майданом. І проводять прямі аналогії. Правильно, мають з'явитись українські прапори. Так. Я думаю, що треба, щоб Росія вже там, щоб вони вже, я не знаю, що робили, там виясняли, як це змогла Україна. Тому я кажу, що нам треба з опозиції. У нас там маски зняті. Ми не можемо підтримувати Мадуро, тому що, ну, слухайте, по-перше, всі все розуміють, мабуть. Понад 100% це ще треба порахувати, як-то так. Ну, це не додумувався, ніхто не додумувався, ще, по-моєму. Він перевершив всіх. По-друге, зрозуміло все, Мадуро не підтримує Україну. І я взагалі вважаю, що нам треба переформатувати десь і бути більш рішучими щодо ось цих режимів, щодо Куби так само. Тому що, ну, слухайте. Нам, коли ви кажете нам. Україні. Тому що, ну, окей, там є посольство, значить, його перемістити в іншу країну, Латинській Америці, Карибського басейну, яка більш прихильна для нас. Так, абсолютно. Тобто ми повинні чітко демонструвати їм, що, слухайте, ви дієте ось так, ви підтримуєте Путіна, значить, ми будемо діяти ось так з вами. Я вважаю, що це абсолютно чітко і справедливо. В цьому сенсі проактивний такий міжнародний вектор має бути, так? Якщо у нас є країни, які більше нас підтримують, давайте з ними розвивати співпрацю. Давайте забувати про тих, хто зараз зміниться у них ситуація, зміниться режими. Тому що, подивіться, Мадуро не церемониться. Він взяв, повеселав всіх там, Аргентину і так далі, всіх. Ви кажете, ви мене не визнаєте, все. Тобто він, ну, там уже це вже їде з глузду, тому що... Ну, тобто на знак протесту. Забирається. Він географію нехай подивиться. Поки дійдуть китайські кораблі або російські кораблі, а куди ходять... Якщо дійдуть, а куди за їжею і продовольством ходили люди з Венесуели, вони ж переходять кордон пішки. Так. Ну, і, так. А це спричиняє серйозні проблеми. Якщо говорити про проактивну міжнародну діяльність, чи можна як таку вважати, не політично, звісно, досягнення на... Близькому Сході, в Сирії, і найголовніше, в Малі.
Я думаю, що так. Це треба розуміти, що взагалі діяльність має, вона має базуватися, знаєте, на двох-трьох складових. Перша – це зовнішня політика, це коли держава її проводить і формує по відношенню до окремих країн, наприклад, до Африки чи Близького Сходу. Друге – це економічні інтереси, які йдуть нерозривно із зовнішньою політикою. І третє – це вже, коли необхідна демонстрація силової компоненти, яка… Батіг, пиріг і сили спецоперації. І у нас, якраз якщо ми говоримо про Африку, все розвивається і сходиться. Тому що якщо ми подивимося 24-23 рік, 2024-23, це відкриття нових посольств в африканських країнах, де їх ще не було, призначення послів. Це важливо. Тобто це зовнішня політика, присутність України. Друге, це економічна, відповідно, взаємодія, якої не може не бути. Третє, це от, слухайте, є проблема, яка захопила регіон цілий фактично в Африці, де сидить Росія. Африканський корпус, такий теж був колись, у Ромеля, в нацистів. Абсолютно. Багато чого перекликається. На, от. Дуже. До речі, те, що Росія підтримала Малі і уряд, хунту, яка прийшла до влади внаслідок державного перевороту, і вони спокійно з ними мають справу, вважають їх законообраними. А, наприклад, про нас, про Україну, часто кажуть, у вас в 2014 році, мовляв, був державний переворот, значить, у вас це нелегітимно. Оце демонстрація подвійних стандартів. Це настільки red flag. Це просто так. І тому ось ці всі компоненти зійшлися, ми побачили блискучу операцію, правильні дії. Я вважаю, що так і треба, в тому числі демонструвати, позбавляти Росії можливості. Адже треба розуміти дуже просту річ. Ланцюжок взаємозалежностей. Російський африканський корпус, вагнерівці заробили щось в Малі, в Буркіна-Фасо там, або в Центральноафриканській республіці. За ці гроші вони поїхали в Сомалі, тут же в Африці, найняли найманців, бойовиків, яких привезли, і потім їх українські військові затримують на Сході і беруть в полон. Сомалійців, так. Яким платять гроші, в тому числі платять гроші, які зароблені в тій же Африці. Ну і це, і зрештою... Це напряму дає нам підстави, ну, вважати, що це наша справа. Вона абсолютно наша, тому що взагалі проти ворога треба проводити операції, позбавляти їх, можливо. Це інше питання, що це ж руйнує альянси. Стара мудрість, дуже добре відома. Примножуй своїх і руйнуй альянси ворога. У ворога є, у Росії є намагання, значить, заручитися підтримкою Африки. І заробляти на цьому гроші, фінансувати путінську корумповану машину і фінансувати війну. Значить, треба їх цього позбавити. Якщо ми маємо і бачимо найменші шанси це робити, значить треба. Тим більше там зустрічаються, до речі, такі персонажі у вагнерівців, які воювали на Сході. Під Соледаром, під Бахмутом, брали участь в штурмових операціях. А Україна сказала, що вона знайде всіх. Тому абсолютно заслужено. Навіть у Малі. Цікаво, якби... Те, що вся Україна побачила, напевно, півсвіту, якщо не весь світ, побачила, значить, туарегів справжніх, чи не знаю, чи не справжніх. Значить, моя, значить, багато уяв одразу намалювала образ такого якогось, що там десь тиняється по цій пустелі, значить, такий сучасний український Лоренс Сахельський, ну це ж не в Аравії, не аравійський, а Сахельський, значить, який, ну ви знаєте, та? Знаю. Британський агент фактично, так. Який перетягував на бік Британії всілякі племена і взагалі заліз там глибоко в політику. Чотири години на кіно можете подивитися. Щоб спричинити, це, до речі, дуже важливо, щоб теж зруйнувати альянс тільки в структурі Османської імперії. Абсолютно точно, абсолютно точно. І, інша частина, значить, мої багатої фантазії взагалі намалювали, значить, Френка Герберта, значить, Дюну. Думка з'явилася, що хтось її таки додивився чи дочитав. Ну, от, і там, значить, такий український Муаддіб, який туарегів, мобілізує, чи я не знаю як. Ну, коротше, в будь-якому разі. Блискуча операція. І ще одна, не менш блискуча, це підрив російського аеродрому в Сирії. Тобто земля горить під ногами. Поки що не всюди, але у таких серйозних регіонах, в яких раніше Росія, почувала себе російський Вагнер,
почував себе дуже вільно, спокійно. Давно він там? З 90-х? Ні, вагнерівці. Найманці, я маю на увазі. Ні. Вони були там з 2000. Вагнерівці туди зайшли активно діяти в 2015 році тільки. Угу. Вони почали туди переміщуватися. Їх туди почав переміщувати сам же Вагнер. Він їх туди почав завозити. І вони там почали діяти, проводити операції. На запрошення Асада, коли Росія вже активну фазу, вони ж не раз згортали цю активну фазу, і вони мали не раз іти, але все ніяк не пішли. І тоді почали. Там у них теж були епізоди, вони там потрапляли дуже серйозні такі. Потім один із, до речі, вагнерівців, він виїхав до Франції, втік з Росії, вирішив, що йому так, краще жити в Франції, так. І написав навіть книжку. Здав про всіх. Досвід. Да. Поздавав всіх, угу. І не розповів про роль там кожного, все потім йому там загрожувала небезпека, він там. Але, власне кажучи, треба сказати, що якраз Сирія – це був такий їхній найбільший досвід початковий, де вони воювали, досить активно їх відправляли. Причому там уже Росія почала демонструвати, що вони до них ставляться доволі так, використовують, а ставляться угу. так, що якщо що, то можна і забути, бо був один досвід, коли американці допомагали одному із рухів, який воював проти Асада. І вони стояли біля нафтових родовищ. Ну, а вагнерівцям поставили завдання їх захопити. Це ж гроші, які заробляти. А вони прийшли. Ну і фактично ж американці звернулися, тому що там контакт був, щоб уникнути прямого зіткнення між США і Росією. І запитали в російського командування, каже, це ваші йдуть? Із Асадом і так далі. Вони сказали, ні, наших там немає. Угу. Ну, Сполучені Штати нанесли відповідний удар і все. І нічого, і все. І просто знищили величезну кількість вагнерівців там. Жодної питання реакції? Стояло дуже... Ну, їх там нет. Їх там нет. Тобто, і от своїх не бросаємо. А це інше, до речі, міде, тому що це демонструє характер. Є свої, а є тих, кого можна... Пожертвувати. В цій ситуації, яка склалася по основних новинах, де ми зараз, на якому світі, що називається, знаходимося? У нас просування на Покровському напрямку і ще на певних ділянках. І що з цим робити? Президент в інтерв'ю тим же ж французам сказав, що одна з головних причин – це, знову ж таки, невчасне постачання, затримки з постачанням зброї. І друге – це те, що ми не можемо використовувати західну зброю так, як нам потрібно її використовувати. Де ми, що ми, як із цього, який вихід? Ну, по-перше, тут треба сказати, що дійсно президент абсолютно правильно зазначив про чіткі проблеми. Тобто те, що необхідно зробити, чітко і зрозуміло. Угу. Тому що в мене є теж досвід певне спілкування, я розумію прекрасно, як іноді наші партнери західні, вони піднімають питання, от давайте мобілізацію, ну так мобілізація йде, окей, формуються бригади, а тоді ж питання, а давайте їх забезпечити. У нас був такий досвід і в 2023 році, на жаль. Я думав, що ми його пройдемо і вже зроблять висновки наші партнери, не в повній мірі. А тепер дивіться, яке завдання. Якщо зараз ми говоримо, що от президент постійно каже 14 бригад, ну 11, скажімо, тому що 3 із них, із цих 14 забезпечені. Угу. Ну потрібно ще, тому що стоять завдання, нам треба підсилити зараз фронт. Друге, це ж не забувати про ротації. Це те, що потрібно робити, щоб бійці, які давно на фронті, могли відпочивати. Третє – це формувати певні резерви. Ну і, власне кажучи, це все завдання. Під це потрібна зброя. Ми можемо відправити те, що називається піхотна бригада. Я думаю, це не найкраще. Тому що цього не можна робити, бо це великі ризики для людей. А треба берегти людей в першу чергу. Тому нам потрібно забезпечення, нам потрібно, щоб у нас були механізовані бригади, десантно-штурмові бригади військово-морських сил, морської піхоти і так далі. І забезпечення відповідно до штатних розписів, штатної чисельності, яка відома і визначена. Тому і президент правильно говорить, що давайте нам забезпечення. Плюс другий момент – удари по території Росії. Ми ж бачимо, і Заходу можна продемонструвати позитивні приклади. Коли нам дали це право вперше, ми зупинили наступ на Харківщині і почали наносити удари по території Білгородської і Курської областей, удари по С-300. Пускових, подивіться статистику зараз ударів системами С-300, ракетами по Харкову. Нема. Тому що, а раніше скільки було? Тому що от вони побачили. Якщо розширювати це, звичайно, уявімо собі атаку дронами, це дуже добре, що проводять наші сили, а якщо до цього додати ракети,
Це дроново-ракетні атаки комбіновані. Відповідно, ефективність зростає, відповідно, руйнування більше і так далі. Це... Поки ми з вами розмовляємо, 54 хвилини тому повідомлення було, що російські війська окупували село Веселе, це Покровський район Донеччини. Deep State повідомили. Ситуація критична, продовжує погіршуватися, ворог тисне, продовжує досягати тактичних успіхів. За останні дні суттєво збільшилася кількість кабів, які кацапи скидають на позиції сил оборони. Це цитата, кінець цитати від Deep State. Які перспективи на цьому напрямку на Покровському? Які перспективи на турецькому? Чого, як на вашу думку, буде розвиватися ситуація? Зараз багато що робиться для того, щоб ворога зупинити. Треба сказати, що, розумієте, все хочеться, щоб було на війні ідеально і складалося так, на нашу користь. Так, звісно, і ще й Женевської конвенції дотримуватися. Так, і все, щоб було, але там теж є певні свої закони, і не все, на жаль, можна одразу виправити. Ми вже проговорили з вами про забезпечення. Я маю надію, що наші партнери відреагують і покращать його. Другий момент. В принципі, вживаються певні дії і... Той же турецький напрямок, якщо візьмемо, він продемонстрував, що стабілізовувати ситуацію можна. Тому що там теж були загрози, що ворог може істотно прорватися. Вони фактично зупинені. Є Покровський напрямок, де російські війська зараз кинули все. І тут є один важливий момент. За помилки західних аналітиків, які часто рахують і кажуть, як можна з такими втратами воювати. А я поясню, як. І в чому помилка Заходу. Бо якби Захід продемонстрував зараз готовність допомогти Україні, в тому числі навіть направленням своїх сил, позиція Росії була би інша. Тому що зараз Путін що він робить? Він готовий пожертвувати боєздатністю власної армії заради політичних цілей дійти до Покровська, навіть не захопити всю Донецьку область на цьому етапі, дійти до Покровська щонайменше. Для чого? Для того, щоб забезпечити собі кращу позицію перед президентськими виборами, тому що він теж слухає, оцінює ситуацію в США, і коли він чує, наприклад, коли він чує заяви, наприклад, кандидата в президенти Трампа, який каже, Росія – це військова машина, яка перемогла Гітлера і Наполеона, хоча там були зовсім інші умови, і Росія не така була, там був Радянський Союз. Про Наполеона це взагалі окрема історія. Нехай би вони так спробували зараз перемогти. Я би хотів побачити палаючу Москву. Але... Всі, не тільки ви. Безумовно. І тут до чого ми підходимо? Ми підходимо до того, що Росії важливо це показати. І Путін думає як? Я пожертвую боєздатністю своїх військ. Потім у мене буде якийсь час, як він думає, 10-15 років, ми це відновимо. Угу. А зараз ми можемо це... А чому буде 10-15 років? Бо він свято впевнений, ніхто зі мною воювати не буде. А я там дещо поживу, подивлюсь поступово, десь там буду воювати і так далі. Тобто фактично, як нам, до чого нам готуватися? До того, що Росія найближчим часом буде качати тему перемир'я, заморожування за лінією там зіткнення, як вони кажуть, беручи до уваги, я не можу говорити російські слова в ефірі, беручи до уваги геополітичні реалії, ситуацію на землі, як вони кажуть, так? Вони будуть, але треба розуміти, що вони зацікавлені все одно. Тобто, я не бачу до кінця цього року взагалі, що вони сповільняться. Вони візьмуть якісь паузи, так, але будуть і далі. А далі... І вони будуть просуватися. Якісь так... І не постійно. Треба розуміти, що ця історія, вона може закінчитися. Як от вона зараз, здається, розвивається, вона може закінчитися внаслідок певних контрдій українських сил, які будуть. Питання в тому, що будуть просуватися, будуть рухатися, але я більше боюсь, що Росія буде намагатись дестабілізувати ситуацію всередині. Вони прагнуть сіяти паніку. Я бачу, що такі загрози є, це треба зупиняти. Про те, що все зараз посипеться, Росія ледь не до Києва дійде. А вони використовують... У нас же ж різне пише. Ну, свобода слова ми не можемо. Юліан Рьобки, який говорить про те, що от він порахував 2 роки. Ну це ж не математичний обрахунок, це дуже спрощено. Математичний обрахунок війни, до речі, потенціалу Росії, дав Генштаб британських військ, який порахував 4 роки і 1 800 000 людей на 4 області. Ну, тобто ви розумієте. Тому, власне кажучи, ситуація, я думаю, стабілізується. Для цього вживаються заходи. Головне – зберігати єдність і не вестись на різні вкиди і провокації. Бо Росія буде дуже серйозно розхитувати ситуацію, пробувати це робити.
Пане Олександре, це був мій улюблений формат програми. Жодного жорсткого сценарію, розумний співрозмовник. Дякую. І трохи більше, ніж 40 хвилин часу. Було б більше, було б краще, але ну, ми в ефірі, у прямому і так далі. Для тих, хто ще не знає, з нами сьогодні був Олександр Мусієнко, військовий політичний експерт. І ми говорили про головні теми в медійному полі. Закінчили ми, як завжди, моїм улюбленим принципом «don't panic», жодної паніки. Абсолютно. Так, не панікувати. Абсолютно. І, знаєте, поки ви говорили, в мене виникло, треба якось зробити програму на тему якраз оцих різних підрахунків і аналізів. Тому що диявол в деталях, і іноді в певних аналітичних матеріалах може критися не просто диявол, а ціла, там, не знаю, бочка чортів. Обов'язково про це зробимо. Ну, і мені залишається тільки нагадати, що всі проекти подробиць, зокрема цей випуск «Акценту», можна дивитися... І прямий ефір «Єдиних новин» можна дивитися на нашому Ютубі, зараз побачити, як знайти. Марафон «Єдині новини» триває, далі випуск новин з головною інформацією станом на тепер. Залишайтеся з нами, я ж прощаюся з вами лише на сьогодні. На все добре.